Феєричний день міста у російському Курську. Просто у центр прикордонного населеного пункту залетів нібито український дрон, сповіщає місцева влада. Жителі повідомляють про потужні вибухи, а губернатор Роман Старовойт доповів про атаку по адміністративній будівлі у центральному окрузі. Утім, за іншими даними, прилетіло у будівлю місцевого відділку ФСБ. За словами Старовойта, внаслідок удару дроном, мовляв, незначно постраждав дах. На місце події виїхали співробітники оперативних служб. Ну і просто зараз жителі Курська повідомляють про повторні вибухи у місті. Знову чути гучні хлопки, і після вибуху над Курськом піднімається чорний густий дим. Ми будемо далі спостерігати за ситуацією у Курську, обговорювати із гостями, ну і тримати вас в курсі усіх оперативних подій.